419 укусів кліщами зареєстрували фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб з початку року на Кіровоградщині. У 10 випадках комахи були інфіковані з будником бореліозу. Потерпілі пройшли курс лікування антибіотиками. Завдяки своєчасній терапії врятувати їхнє життя медикам вдалося. Як зазначили в центрі, пік активності кліщів припадає на квітень-травень, однак нерідко небезпеку комахи становлять навіть в першій половині осені. Інфіковані бореліозом кліщі вражають суглоби та кровоносну систему людини, а інколи можуть спричинити інвалідність. У випадку підозри на укус кліща медики закликають негайно звертатись за лікарською допомогою. Уже доведено, що якщо на тілі людини кліщ перебував до одної доби, то ризик інфікування буде мінімальним. Але якщо інфікований кліщ перебував на тілі людини до трьох діб, тоді ризик і розвиток хвороби наближається до 100%.